газу залишився мікрорайон Сімферополя. Будівельники пошкодили газопровід під час земельних робіт в районі вулиці Балаклавська. Прокуратура міста відкрила кримінальне провадження. Газові служби стверджують, що будівельні роботи велися без їхнього нагляду. Понад 1000 приватних будинків, котельню та 38 багатоповерхівок – це вулиця Балаклавська, район Акмечеть та Старе місто – довелося відключити від газу на час ремонту труби. МНС та газова служба аварію ліквідували, та наразі комунальники та волонтери обходять оселі, аби перевірити все обладнання перед підключенням. Блакитне паливо планують подати вже сьогодні по обіді. Без визову представителя проводили земляні роботи. Вот, в зоні будівництва, яка фірма, зараз ми встановлюємо, був порив газопроводу механізмом екскаватора. Територія була відцеплена. На території категорично запрещається взагалі користуватися якими-либо приборами електричними або використовувати відкритий вогонь. Все пройшло без ексцесів, ні жертв, ні постраждалих немає.